Кораблі країн-членів НАТО відтепер патрулюватимуть у Чорному морі постійно. Про це сьогодні йшлося в Одесі. Там, я нагадаю, вже кілька днів перебувають із візитом два іноземні фрегати – канадський «Торонто» та іспанський «Санта-Марія». Андрій Анастасов сьогодні був на обох. Фрегати «Торонто» та «Санта-Марія» дещо схожі. Обидва майже 150 метрів завдовжки. На борту гелікоптери, найсучасніші радари та потужне озброєння. Протикорабельні ракети «Гарпун», торпедні апарати, зенітно-ракетні комплекси. Ось, наприклад, 57-міліметрова гармата на борту «Торонто». Вона може вражати як наземні, так і повітряні цілі. Її швидкість – 220 набоїв за хвилину. В Одесу іноземні кораблі прибули після патрулювання в Чорному морі. На березі екіпажі зустрічалися з українськими колегами, а завтра на морському полігоні проводитимуть разом навчання, відпрацьовуватимуть взаємодію з нашими ВМС. Заплановані також стрільбища. Ми добре усвідомлюємо військову присутність Росії поблизу Криму і в Чорному морі. Зокрема, і саме тому проводимо спільні навчання. Хочемо показати, що є сила, яка здатна на певне стримування. На брифінгу голова представництва НАТО в Україні зазначив, нинішня посилена присутність Північно-Атлантичного альянсу в Чорному морі – це відповідь на агресію з боку Росії проти нашої країни. Хочу додати, що практична підтримка, яку надає НАТО Україні, також включає допомогу з реформування військово-оборонних інституцій, у тому числі військово-морських сил України. Важливість такої співпраці підкреслив і голова вітчизняного оборонного відомства. Для того, щоб досягнути критеріїв альянсу і досягнути стандартів НАТО, нам в першу чергу необхідно досягнути максимальну сумісність в ході виконання бойових завдань. Саме ці питання ми і відпрацьовуємо. Степан Полторак сказав також, що відтепер кораблі країн НАТО перебуватимуть у Чорному морі на постійній основі. Про це є домовленість із західними партнерами. А фрегати «Торонто» та «Санта-Марія» вже сьогодні ввечері залишать порт Одеси. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер».